Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт» в студії Олег Хендриксон. 6 червня в Олександрії відбувся другий етап змагань з автокросу «Гонки на виживання». Свою вправність у спортивній їзді гонщики демонстрували на автодромі «Вербова Лоза». Детальніше далі. 15 пілотів з Кривого Рогу, як завжди, не тільки командною кількістю, але й якістю своїх виступів відзначилися наші спортсмени. Адже на гонках на виживання в Олександрії вони вибороли 5 з 6 призових місць. Джанай Омаров посів першу сходинку на п'єдесталі нагород, третю – Андрій Гальченко, четверте і п'яте місця – у Олега Контореза та Василя Кукленка відповідно. Криворозька траса, по відзивам всіх гонщиків, займає одне з ведучих місць. Траса в Олександрії, вона... Тоже интересно, своеобразно. У нее есть, конечно, опасные места, повороты, спуски высокие. И, конечно, очень приятно, что Кривой Рог держит марку, что занимает призовые места. Причем это спорт мужественных мужчин. И они, помимо своей работы основной, где бы они работали, на какую посаду они занимали, но они находят время участвовать в соревнованиях по автокроссу, гонки на выживание. И этим... радует всех жителей нашего города Кривого Рога, которые ездят болеть за них и в другие города, и в Кривом Роге. Також у змаганнях брали участь спортсмени з Кіровограда, Запоріжжя, Олександрії, загалом 24 гонщика. Окрім основного заїзду відбувся ще й Королівський. У ньому лідерство здобув криворіжець Олег Конторез. У його спортивній кар'єрі це лише другі змагання, а вже такий високий результат. Провів перші два етапи, це Криворозький і Олександрійський. Выступил, но я думаю, для себя нормально. Пятое место в общем зачете. Поэтому я очень благодарен нашим организаторам, нашему руководству, спонсорам, которые действительно для людей сделали в такие тяжелые годы и дни для нашего города праздник. И, естественно, благодарю всех болельщиков, которые принимали активное участие и на сайте принимают. Уже более 600 человек голосуют за наши команды. Наступний етап гонок на виживання організатори планують провести 24 серпня у Кривому Розі. А юні криворізькі спортсмени повернулися з Одеси. Там проходив чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств серед дітей. Стрільба з пневматичної гвинтівки та всестильовий бій. Таку програму посилить навіть не кожен дорослий. Однак для цих юнаків перепон немає. Криворізькі спортсмени повернулися зі всеукраїнського чемпіонату з військово-спортивних багатоборств для дітей. Участь у змаганнях взяли діти віком від 6 до 9 років з різних областей України. Соревнования прошли дуже добре. В місті Одеса, теплий, красивий город. Хорошо были организованы соревнования, для детей была организована экскурсия, всем очень понравилось. Также хочется сказать, что наши ребята хоть ездили первый раз на такие большие соревнования, но уже заняли призовые места и хорошо показали остальные участники команды нашей. Наши ребята выступали в тяжелой версии, как бы без остановки времени до победы. Військово-спортивне багатоборство – більше, ніж спорт. Воно навчає дітей бути мужніми та витривалими. Доводять це вихованці Андрія Капітонова, Артур Петришин та Михайло Бабич. Вони вибороли на чемпіонаті в Одесі третє і четверте місця. Мені подобається дуже сильно займатися на своїй тренуванні. Я стаю спортивним, сильним. Я виграв третє місце і заробив бронзову медаль. Для мамы, потому что у нее было день рождения, только когда первые соревнования были. У нас тренировки очень хорошие, долгие. Мне понравились наши первые соревнования. Хочу я выиграть кубок, золотую медаль хочу выиграть. Я буду очень хорошо готовиться к следующим соревнованиям. Наступні змагання з військово-спортивного багатоборства теж відбудуться в Одесі. На них готуються виступити вже криворізькі юніори. Криворізька танцювальна студія «Ель Груп» взяла участь у міжнародному фестивалі «Адреналін-7». Про його підсумки – у наступному сюжеті. Київ прийняв у себе масштабний міжнародний фест «Адреналін-7». Більше тисячі танцівників з усієї країни приїхали до столиці, аби презентувати свою майстерність. Танцювальні битви проходили у таких напрямках – хіп-хоп, хаос, брейк-данс, папінг, данс-хол і вог. Всі учасники змагань були розділені на три категорії – діти, початківці та професіонали. Що ж до результатів, то вони такі. Олександр Гриша посів друге місце серед хіп-хоперів. Було дуже цікаво, увлекательно. Были очень сильные соперники, но мы их как-то все-таки почти победили. Я занял второе место в
категории Hip-Hop Kids 1 на 1. Я получил много опыта, много удовольствия. В інших номінаціях гідно виступили Софія Василець, Анастасія Щербіна, Дар'я Волощук, Марія Задорожня, Владислав Дульнєв та Дмитро Біленко. Керівник «Ель-груп» Алла Немикіна-Гриша. У рамках програми фестивалю були проведені майстер-класи під керівництвом відомих професіоналів – німця Бена Вічерта та бельгійця Заха Сваги. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».